Куди відправлять солдат Іскандер та в якій кількості, що за 100 тисяч фігурує, і чи полетять томагавки на Кремль за це? А між тим, Росія продовжує нести тотальні втрати, підриваючись на своїх же мінах на Курщині, а Трамп знав про повномасштабне вторгнення, а Шольц дещо зрозумів. Про це не тільки говоримо просто зараз. Ірина Узлова, звати мене, з нами Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, привіт, рада бачити, слава Україні! Героям слава, привіт. Ну, поки Андрій Коваленко говорить, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, про те, що немає ніяких 100 тисяч, що це маячня, солдат КНДР ані на території Росії, ані на території тимчасово окупованих нею України. Джерела українських медіа говорять про те, що солдати з КНДР готуються захищати Курську область і, можливо, воюватимуть із бурятами і будуть виконувати завдання біля Місужа і Курськ. Кажуть про це військові розвідці України, посилається на це видання «Фокус». Водночас і ми з вами говорили, що і мовний бар'єр комунікації, кількість незрозуміла, і взагалі це можуть бути інженерно-фортифікаційні війська. А наскільки реально для того, щоб вивільнити резерви і знов повернути їх на південь України, на схід, Росія може використовувати ось цих замінників разових північнокорейських на території Курщини? І що це їм дасть? Ну, справа в тому, що, по-перше, треба по порядку. Зараз ми бачимо, що дійсно північно-корейські війська все ближче. Ну, ідея в тому, що вони можуть з'явитися, і вона не є безпідставною, тому що багато фактів про це свідчить. Що стосується того, де вони можуть бути задіяні, я думаю, що наразі говорити поки що, мабуть, передчасно, оскільки все ж таки треба, ну, скажімо так, дочекатися того, в якій кількості вони прибудуть. В якій кількості прибудуть і яка функція буде. Дивіться, я не дуже вірю, що Росія довірить північно-корейським військам якусь функцію окрему без російських військ. Тобто і без російського командування. Так чи інакше вони будуть віддані в розпорядження. Я думаю, що Путін довірить північно-корейським військам тільки ту роль, коли буде бачити північно-корейські війська під контролем російських командирів, яким він довіряє. Ну, мабуть, кадирівцям. Мабуть, цікаво подивитися, як Алаудіну буде керувати північно-корейцями. Ну, ні, ну я просто, ну, якось, я кажу абсолютно навіть, тут є доля жарту, іронії, так? Але я тут навіть без цього, тому що чому? Ну, от, треба розуміти наступне. Путін то своїм командирам, які захищали Курщину, Білгородщину, не дуже то довіряє. Тому що вони його підвели. Я хочу нагадати, що після того ці командири, вони пожалувались, ну, вони фактично сказали медіа про те, що, ну, винен Путін, бо мобілізації не було, правда? А відповідно, що це означає? Відповідно, вони були незадоволені його діями, а Путін їх просто позвільняв. Путін провів чергові кадрові чистки. Тепер він бере героїв СВО. Героїв СВО цих він бере, значить, до себе. Бере їх, працевлаштовує. Ну, і це теж багато про що говорить. Тобто, ми маємо на сьогоднішній день що? Ми можемо констатувати, що дійсно, Путін хотів би, звичайно, розширення військової присутності північно-корейців. Звичайно, хотілося б, щоб вони, можливо, десь були автономні, але він не може. Тому що він повністю не може покластися на своїх, чи покладеться на північно-корейців, не думаю. І відтак їм буде виділена та роль, де він буде переконаний, що будуть вірні йому командири, які будуть слідкувати в тому числі за північними корейцями. Якщо це буде Ахмат, окей. А Ахмат, якщо подивитися, їх стільки, що вони везде, принаймні вони по своєму взводу позасовували на всі напрямки. І тому може здатись. Тому мені здається, що можна буде сказати про те, де ці війська і як будуть застосовані, тоді, коли ми побачимо якісь організаційні дії, а вони неодмінно будуть. Ну, тобто ми ж бачимо, що Путін вносить спочатку про ратифікацію, так, договір. Відповідно, далі вони створять якийсь центр командування спільний. Далі це буде якийсь центр проведення операцій. В ньому буде чітко командири, хто за що відповідає, за якусь вірену ділянку. Далі фактично можна буде сказати, ну, що буде далі. Да, розумієте? Тобто від цього буде залежати. До того, це, я думаю, поки що наші такі можуть бути передбачення, наші прогнози, але факт залишається фактом, що дійсно ці війська можуть таки з'явитися.
Так, якщо вони такі з'являться, яка може бути відповідь? Давайте ще раз проговоримо. Поки говорить, наприклад, очільник Комітету Верховної Ради України у справах зовнішньої політики про те, що в різних сферах це можна зробити, про те, що, наприклад, Китай розуміє, що кожен крок підтримки Росії зі сторони КНДР може викликати, наприклад, кроки підтримки України зі сторони Південної Кореї, так, і, можливо, якось на Китай треба тиснути. Наш колега Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив», каже, відповіддю на таку агресію і агресію вже від тоталітарного альянсу фактично держав має стати фізична підтримка України, наприклад, запустити ракети «Томагавк» по позиціях російських окупантів, десь, наприклад, на тимчасово окупованих територіях, хай навіть не гатити по Російській Федерації. Да? А яка краща відповідь, що ми виберемо, якщо покладемо на шальки терезів, те, що більш зрозуміло буде ось таким диктатором? Дипломатія чи удари? І чи є готовність на ці удари? Справа в тому, що ми можемо вибрати багато чого. Нас ніхто не обмежує. Питання в тому, що ми можемо досягти. Перше, що потрібно сказати. Китай – це не вихід. На моє переконання, слухайте, я ніколи не повірю, мене не переконають. І не доведуть те, що Китай мовчки спостерігає за тим, що відбувається. Слухайте, я все ж таки дещо вірю в геополітику. Я належу до тієї категорії, яка людей, експертів, яка вірить, що географія має якесь значення. І я розумію прекрасно, що, наприклад, у таких країн, як Вірменія, вони прагнуть зараз до Європи, вже більше, на щастя, починають тікати від Росії, зрозумівши, що несе Москва і ОДКБ, яке їх не захистило. Але ми ж прекрасно розуміємо, що вони затиснуті географічно, правда? І, мабуть, саме це теж є, в принципі, саме це говорить про їхню і політику, яку вони проводили, і про те, що їм не просто зараз вирватися до Європи. Або та ж сама Монголія, яка демонструвала якісь кроки на зустріч міжнародному співтовариству і відправила свого суддю в Міжнародний кримінальний суд, і спочатку тішилася з цього. Але потім, коли треба було, Путін приїхав, бо що вони сказали? А що сказали монголи? Географія в нас важка. І тому варто подивитись на географічне розташування Північної Кореї. Скажіть мені, будь ласка, Кім Чен Ын може начхати на Сі Цзіньпіня? Якщо ми подивимося на географію, на мапу. Сі Цзіньпінь може начхати на Путіна? Кім Чен Ын, вибачте. Окей, а що тоді? Вибачте, а звідки Північній Кореї отримати продовольство, продукти харчування, багато інших товарів, якщо не з Китаю? А звідки їм отримати ті ж самі продукти, зерно і так далі, якщо не з Росії зараз, за те, що вони зброю дають? Що їм Південна Корея почне постачати? Якщо Кім змінить політику, так, є такі думки в Південній Кореї, є такі політичні сили, які кажуть, що якщо Північ відійде від цього мракобісця, в якому вони зараз перебувають, від цього режиму, можливо, ми будемо їм постачати. Тому я не вірю, перепрошую, закінчуючи, в те, що Китай стоїть в стороні, що вони просто отак за цим спостерігають, вони не мають жодного впливу. А Північна Корея відколи в нас стала таким великим суб'єктом міжнародної політики, який може не рахуватися з думкою Китаю? Розумієте, ці версії про те, що ми зараз попросимо Китай, і Китай же ж до цього нічого не знав, а ми зараз йому відкриємо очі, і вони точно вплинуть на Кіма так, що Кім все зупинить, а чому досі не вплинув? Це війська, це що, сьогодні почалась чи вчора ця співпраця? Це що, зараз тільки снаряди постачають? Та весь 2024 рік зараз російська артилерія тримається тільки тому і не зменшує обсягів снарядів, тільки через те, що їх постачає Північна Корея. Так це що, Китай не знає цього? Чи Китай вплинув якось на Кіма? Ні, вони самостійні. Тому я не вірю, ніколи не повірю, що Китай не має. Китай має, і все зараз відбувається з мовчазної згоди Пекіну. Тому розраховувати на те, що зараз дійти до Китаю і якимось чином Китай натисне, думаю, що ні, бо Китай бачить, що російські ресурси вичерпуються, вони їх рахують. А Китай все ще хоче, щоб Росія побула в війні подовше. Тому що тоді Китай потихеньку підніматиме свою економіку, поки всі переключені на інші питання, вони собі зискують, вони отримують нафту, газ, вони
вони будуть отримувати мінерали, корисні копалини. Вони беруть в землі в оренду на 50 і більше років на Далекому Сході. Вони вже створюють підприємства. Вони вже виходять і фактично, ну, поступово будуть просто знищувати російський автомобільний ринок, який на тлі того, що страждає від санкцій, просто не переживе конкуренцію з китайським авторинком. Тобто Китай має свій інтерес в цьому. І сказати про те, що Китай зараз вплине, тим більше, вибачте, а забули про китайсько-бразильську формулу миру? Ну як формулу миру? 6 кроків тих їхніх? 6 кроків, ні, так, давайте, окей, 6 кроків. Недопущення розповзяння агресії. Недопущення ескалації. Недопущення розширення агресії і участі інших країн. Так, це що зараз відбувається? Це ж порушує китайські, китайсько-бразильські принципи. То нехай вони скажуть північним корейцям. Але так ставалося раніше, що Китай дорікав Заходу, коли Захід обговорює плани дати Україні бити вглиб території Росії західною зброєю, правда? Але Китай чомусь не дорікає Північній Кореї за постачання снарядів. І в мене виникає запитання, а чому так? Тому що, можливо, все ж таки Китай не те, щоб підтримує публічно, але й не заперечує, щоб Північ підтримувала Росію. Тому Захід, що нам треба робити? Закінчуючи, перше, президент уже зробив перші важливі правильні кроки. Він закликав Захід діяти рішучіше і далі, і фактично дозволити бити вглиб Росії західною зброєю. Це перше, що зробив президент, це важливий крок. А друге, що потрібно робити, я думаю, це повертатись до ідеї французького президента Еммануеля Макрона, яку він проголосив на початку цього року. І відповідно до цієї ідеї про те, що треба вводити війська і іноземні контингенти на територію України. От. Ну, тобто, фактично, я думаю, що таким чином. Скажімо так, томагавки, інші види озброєнь, це так, але ну, треба розуміти, що, а чого раптом? От в сьогоднішньому стані Заходу. Я задаю питання, тобто, дивіться, Захід закликає до стриманості Ізраїль. Захід закликає до стриманості дещо Південну Корею теж. До стриманості багато гравців. Нам зараз не дає право бити вглиб російської території. Чому Захід зараз піде на те, щоб завдати удари томагавками? Тобто все ж таки ми повинні підняти це питання, але рухатися поступово і сказати, що стоп, дайте Україні, не хочете ви грати в ескалацію, як ви це називаєте, червоні лінії тощо. Дайте Україні зробити свою справу. Українські солдати, українські бійці, офіцери неодноразово доводили, що вони здатні досягати результатів. Просто дайте нам це зробити. Відповідно, нам треба дати право мати змогу фактично реалізувати, захистити себе так, як ми вважаємо за потрібне. І далі. Дайте нам тоді право на колективну самооборону. Ведіть свої сили, обмежені контингенти на території України і продемонструйте так само і Росії, і Північній Кореї, і Китаю, що якщо вони зроблять наступні кроки, то зіткнення вже не між російськими військами і країнами НАТО, а північнокорейськими може статися спільно з російськими, а це означає, що це може призвести до розширення протистояння і до дуже серйозних наслідків. Оце вам і дипломатія по-китайськи. Отакі кроки вплинули б на позицію Китаю і на зміну позиції в перспективі Китаю внаслідок таких рішучих дій Заходу. Але тим часом Китай зустрічає Білоусова. Ми вчора почали про це говорити, а сьогодні вже є заяви самого Білоусова, який каже про посилення співпраці між Китаєм і між Російською Федерацією. Інститут вивчення війни каже, що оцінюючи ось таке посилення відкрите вже, та, фактично, співпраці між Китаєм і Російською Федерацією, що вони можуть один одного повчити. Ну, зокрема, Росія може поділитися досвідом війни в Україні. На загал, це теж така демонстрація світу. І гляньте, вже публічно, Олександре, бо Китай же ж то каже, ми взагалі не допомагаємо, дійсно сує і пихає свої плани миру, яких зовсім про мир немає, нічого про справедливий мир, звісно, зауважу. Ось це тут ризики ось цієї такої вже відвертого витка посилення співпраці мають нас турбувати. Ну, звичайно, тому що я хочу нагадати, що Росія допомагає Китаю
в розвитку виробництва підводних човнів. А Китай, в свою чергу, ж відкрив виробництво безпілотників, так, російсько-китайських, фактично, на території Китаю. І загалом вони, ну, активно обговорюють взаємодію. Тому тут, звичайно, що є чому застерігатися, і це теж привід бити в набат Заходу, показуючи і говорячи про те, що, ну, дивіться, ось як зміцнюється китайсько-російська взаємодія, співпраця. І знову ж таки, треба розуміти, що Китай не допустить того, щоб Росія здійснила якийсь достатній ривок на фронті. Чому? Тому що Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія, ну, була якоюсь наддержавою. Китай цікавить статус Росії як типової регіональної держави з ресурсами, зі зброєю, яку можна використовувати в своїх інтересах. І Китай хоче це робити надалі. Що це означає для нас, відповідно? Це означає, що Китай має намір просто тримати Росію в війні, підтримувати її, давати їй можливості вести зараз бойові дії, досягати певних тактичних успіхів, але уникати видатних перемог, які б могли це подати там, ну, дуже серйозно підняти на прапор росіяни і кричати, дивіться, які ми досягнення зробили там і так далі, щоб уникнути зриву ось цього ура-патріотизму і подібних настроїв в Росії чи довкола Росії. Тому що, дивіться, Лавров дуже чітко в інтерв'ю для Newsweek, яке ми розбирали нещодавно, сказав, що Росія зацікавлена в многополярному мірі. І він ще апелював, ну, нехай китайські товариші скажуть там, начебто, ну, але ми зацікавлені. Ну, це означає що? Це означає, що Росія зацікавлена. А хто сказав, що Китай зацікавлений? Китай не цікавить многополярний мір. На словах, так, в деклараціях, але Китай зацікавлений мінімум в двополярному, а максимум в однополярному світі, китайському, з їхнім домінуванням і впливом. І тут місця для Росії нема. Тому як би там не тужився Білоусов, як би там інші, хто не їздив до Китаю, хто не намагався до них задобрити, Китай ніколи не дасть їм такої сили, яка дасть можливості значно переломити хід подій на полі бою на користь Росії. Тактично допомогти, де Росія просяде, і врятувати Росію від якихось, скажімо так, просідань значних, так, Китай це буде робити, в тому числі за допомогою Північної Кореї. Але дати їм здійснити і якийсь прорив, і, створити якогось Кутузова або Суворова, ні-а, ніхто цього не дасть. Тому Китай зацікавлений в тому, щоб Китай використовує Росію в деструктивній ролі. Тобто Китай цікавить злам існуючої системи світопорядку. І Росію Китай в цих інтересах використовує. А далі Китай планує будувати інший проєкт, але не багатополярний, а однополярний, ну максимум двополярний зараз мінімум. Тому зараз йде така конкуренція за ось держави, хто з ким. Китай, ми бачимо, інтенсивно кидає виклик партнерам Сполучених Штатів. Чому постійно йдуть посягання в бік Філіппін? Тому що Філіппіни, наприклад, давно співпрацюють із США по багатьох безпекових оборонних програмах. Китаю це для Китаю неприйнятно. Вони хочуть витіснити США з регіону. Кошмарять Філіппіни фактично різними там своїми кроками в морі південно-китайському, зокрема, і так далі. І тому тут немає на мапі, китайській мапі світу, немає Росії як великого суб'єкту світової політики. Є суб'єкт, який має обслуговувати інтереси Китаю. Ось так. А що є на мапі Дональда Трампа? Тому що він каже, що Путін фактично говорив, йому буде повномасштабне вторгнення, так? Але якби він був президентом, звісно, нічого би не трапилося. Ну, але тепер ми знаємо, що Трамп фактично знав, але всі знали, і розвідки попереджали, і не тільки. Водночас від Європи інші заявили, навіть Олафа Шольца, який теж це знає, все давно бачив, але каже, якось погано пояснив, наприклад, важливість підтримувати Україну. Це все, враховуючи, що вибори в одних менш ніж за місяць, в інших наступного року в Німеччині, вкладається винятково внутрішньополітичні меседжі, чи також артикульовано і для того, щоб почули в Україні і в Кремлі. В нас 4 хвилинки. Ну, справа в тому, що все те, що відбувається зараз, ось те, що говорить Трамп, він просто продовжує підтверджувати те, що говорив. Тобто чіткі меседжі. Тобто, по-перше,
Що каже Трамп? Трамп цим хоче сказати, що я все знав, у мене були контакти. І я, якби я був президентом, слухайте, то я би з Путіним зідзвонився або набрав би його, сказав би йому, і він би цього не зробив. Все, розумієте, я би не допустив. Я би врятував Україну, ну приблизно так. Або не врятував, ну але не допустив би війну. Ну щось подібне, да, отам. Тобто, але... Ну, скоріш врятував, тому що він каже, ну, слухайте, я знав там і так далі. І він каже, перше, я знав, я маю контакти. Це перший посил виборцям його, які його підтримують, які, в принципі, він каже, слухайте, зараз ми можемо вирішити це через те, що Сполучені Штати Дональда Трампа будуть активно відігравати роль і, ну, фактично... допоможуть і зупинять, можна сказати, Росію. Тому що Трамп знає, як говорити з Путіним. І другий меседж, що Байден, за версією Трампа, настільки поганий президент, що він не зміг запобігти кризам, яким, на думку Трампа, можна було запобігти. Яким чином, це вже питання інше. Це ж широке обговорення. А хто на мітингу буде ставити такі питання? Тим більше перед своїми, серед своїх прихильників. Основні меседжі Трамп посилає. Він політ, скажімо так, з точки зору атаційної, ну це, мабуть, краще політтехнологів запитати, але, на мою думку, він робить правильно. Психологічно він вкорінює певні ось такі образи, як меми. І ось цей образ уже є у людей. Що якби був Трамп, цього гіршого би не сталося. Ніхто не може повернути час назад. Але він переконує, та ні, я був би інакший, розумієте? У мене по-іншому, я би телефонував Путіну, я би щось робив, але ніколи би цього не допустив. Це зробив Байден, він поганий, я буду діяти інакше. Але при цьому, що не може не насторожувати, що Трамп постійно повторює, що в нього хороші відносини з Путіним. Він ніби хоче це всім довести. Ніби хтось це оспорює. Ну якраз мені здається, що було б краще, якби навпаки. Хоча, знову ж таки, наскільки ці відносини будуть хорошими зараз, ну, Росія сподівається. Я скажу відверто, видно, що Росія, як би там Путін не ходив би, не казав, що ми чекаємо, що прийде Камала Гарріс там і так далі. Вони чекають, що все ж таки Трамп буде сприятливішим. Ну, от тому, але, знову ж таки, на завершення, це жодним чином не означає, що Трамп буде робити те, що він говорить під час виборчої кампанії в президентському кріслі. Може буде, а може і ні. Він настільки непередбачуваний. Ну, зустріч тільки з Зеленським, тільки з президентом України це показала. Протягом тижня, та він такий, він продавець, він приїхав просити гроші, і тут же ми зустрінемось. Так, і скільки лотерей, Україна пережила, і ми підтримуємо. Ну, тобто, як можна протягом тижня, да, от зробити єдиний висновок? Він категорично проти, чи він, можливо, не проти? От чому його ця неоднозначність, але це й небезпеки. Бо це непередбачуваність. Ти не знаєш, як воно повернеться. В тому то й небезпеки. 30 секунд. А Олаф Шольц, може би, не своїм виборцям пояснював, а собі пояснив? І десь йому там відкрилося бажання дати нам Таурус? Він в цьому плані, на жаль, залишається відданим Путіну. Все ж таки. Ну, я сподіваюся, Байден приїде і дещо його так, може, струсине, ну, не фізично, але Байден, США відривають Німеччину від Росії і Китаю. Поки що ні, але в майбутньому, можливо, вже не канцлер, а інший Шольц, вони такі тауруси нам дадуть. Може, Мерц. Видається так, що він, да, може бути не настільки відданим. Да, да, да. Да. Добре, ну і будемо вбивати між ними оцей клин. Нема чого. А зараз тут той випадок, коли зрада на користь буде. Дякую дуже, Олександре. Спасибі безмежно за цю розмову. І не тільки. Побачимося з вами вже завтра. Бережіть себе. До зустрічі. Дякую, до зустрічі. Олександр Мусієнко, керівник Центру іскоприх досліджень. Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що ви приходите до нас щодня. Спасибі за вашу активність, коментарі, перегляди і лайки. Повторюємо в тому ж дусі. Будь ласка, і підпишіться на YouTube Олександра Мусієнко Channel в описі під цим відео. І на YouTube Західнету та 24-го теж не забудьте. Це додає нам настрою і дозволяє нашим розмовам просуватися просторами YouTube. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.